рамках адвокаційної кампанії благодійний фонд родини ЛГ проводить сьогодні флешмоб, мета якого, який називається, по-перше, скажіть мені, будь ласка, де знаходяться вбиральні для осіб з інвалідністю і маломобільних груп населення в нашому місті? Це довга назва, але наші учасники флешмобу, особи на кріслах колісних і люди з інвалідністю мають запитувати перехожих в центрі міста. Тому що ми всі знаємо, яка проблема взагалі з вбиральнями в місті, але саме смішно, що вони є. Але ми не знаємо, де вони знаходяться, ми не знаємо, як туди потрапити, якщо ми випадково потрапили, вони зачинені, і ми не знаємо, як туди зайти і де знайти ключі. Основна мета нашого проєкту по адвокації оцих питань – це створити мапу в електронному і в паперовому вигляді з місцями розташування вбиралень, доступних для осіб з інвалідністю, годинами їх роботи і телефонами відповідальних осіб. У нас є захід до дати. Ага, виключно, так. Коли заходи. А просто так не можна зайти скористатися? А це якесь розпорядження чи як? Так, так. Це адміністрації, так? Ну, закладу, так? Що тільки під час і під так, час проведення заходу? У нас купує квиточки, йде на захід. Так. Нас вважають людьми маломобільними, майже лежачими. Ось, і враховувати наші потреби намагаються дуже-дуже повільно. Оскільки ми змогли сюди добратися, бо через понижені бордюри, то скористатися прогулочкою в 3 годинки кожної людинки треба сходити в туалет. Доступних туалетів ми сьогодні пошукали, чи де можна цим скористатися. Оця мета флешмобу – знайти доступний туалет і бути себе, почувати гідним і не ходити під кущиком. По суті, розуміння, які було, такі і є, але ще раз вкотре переконався в тому, що досить таки мало, можна сказати, навіть їх немає, доступних санітарних кімнат для маломобільних груп населення. Ну, по-перше, комунальні заклади, вони в часи своєї роботи мають бути, на мій погляд, відчиненими для того, щоб мешканці міста так могли скористатися тими санітарними кімнатами. Людська гідність – це напряму пов'язана з тим, чи як людина зможе впоратися зі своїми фізичними потребами. Це приниження, коли ми не знаємо, де зайти і зробити те, що нам необхідно. Наше місто має ставати більш доступним, більш дружнім для людей. І це ці кімнати, які створені на наші гроші, платників податків, мають бути відчинені.